на мапі ми бачимо значком таким в виді капельки бордове, це найпростіше укриття, і в виді такої радіаційної безпеки це протирадіаційне укриття або сховище. На Хмельниччині у навчальних закладах, на підприємствах та в будинках облаштовано понад 3000 сховищ та укриттів. З-поміж них є і найсучасніші – протирадіаційні. В нашому укритті також є і проточна вода, сучасні туалети, які обладнані в тому числі і для осіб з особливими освітніми потребами. Є буфетна, де дітки можуть харчуватися і, відповідно, і навчатися під час повітряної тривоги. А це найпростіше укриття в сільській школі Хмельницької громади, яка побудована 85 років тому. Його облаштували власними силами, проте місця вистачає лише на 10% дітей. Тут є витяжка, освітлення, питна водичка і все необхідне, аптечка так само. Але нам конче необхідне укриття для того, щоб максимально розпочати очне навчання і обов'язково в безпеці. Документи і кошти для будівництва укриття в цій школі вже готові. До кінця року сховище обіцяють побудувати, як і ще 6 укриттів в навчальних закладах Хмельницької громади. У 4 закладах ми будемо реконструювати ті будівлі, які в нас є, з будівництвом укриттів під ними. В 5 закладах ми будемо будувати укриття з нуля. На даний момент проєктно-кошторисні документації на ці заклади або завершуються, або ті, які вже завершені, проходять експертизу. А далі тендерні процедури, додаткове фінансування з місцевого бюджету. Адже виділених з держбюджету 7 мільйонів недостатньо. Зі 124 навчальних закладів Хмельницької громади 10 і досі не мають належних укриттів. Діючи, доступні під час канікул і під час повітряної тривоги, навіть вночі там перебувають люди. За сотні кілометрів від обласного центру у сільській школі Лашанівської громади функціонує протирадіаційне сховище для понад сотні людей. Тепер відкриваються ці двері, виїжджають. Завдяки ліфту до сховища мають доступ маломобільні люди і вже підготовлені проекти для зведення 2 таких сховищ. Вони повинні бути вже. Сьогодні ми бачимо, сьогодні нас життя заставляє їх робити. Ці сховища не то, що унікальні, а робити такі, як вони мають бути. Тому що, ну вибачте, нас заставили жити сьогодні в таких умовах. На сьогоднішній день 81% закладів освіти має своє укриття і, відповідно, діти можуть навчатись і під час повітряної тривоги укриватись в укриттях. На Старокостянтинівщині також готують укриття з навчальних закладах. У цій школі вже завершують роботи. Прискорити процес облаштування укриттів у дошкільних закладах громади допомагають скарги батьків. Ми зобов'язуємося і будемо 20 числа відкриються всі дошкільні заклади міста, де батьки піднімали питання про те, що їхні діти не мають можливості перебувати в укриттях. Тепер люди скаржаться на недоступність деяких укриттів у школах і на підприємствах. У 8 школі, вроді би, було раз, і на пошті було, що сказали, що тут нема сховища. Ми по знакам шукаємо вас укриття. Знаки бачимо, укриття не знайшли. У нас нема укриття. А там є знаки. А це в укртелекомі, там попередній під'їзд. Будь-якого сховища у цій будівлі, попри наявність казівників, журналісти не знайшли. Є лише одне неподалік у підвалі, і його лише облаштовують. Тут було затоплення, ґрунтові води, відкачували їх дуже довго. Після того встановили вентиляційні системи, які працюють цілодобово. Ремонт облаштовання. Люди сюди приходять? Постійно. Вчора я був з людьми, було більше 45 чоловік. Після перевірки понад 3000 сховищ та укриттів 140 об'єктів виключили з мапи. Вони або непридатні для використання, або їх зовсім немає. На облаштування нових з держбюджету для області виділили 47 мільйонів. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, єдині новини.